Доброго дня, дорогі друзі та шановні підписчики! Дуже рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Враховуючи ситуацію, що останнім часом сталося на планеті, я від щирого серця хочу побажати всім нам мирного неба над головою. А на моїй кухні, як завжди, по-італійськи гаряче та по-українськи смачно. Сьогодні я познайомлю вас з різновидом класичних тальятелле – макаронними виробами під назвою піцокері. Найтрадиційнішими є ті, що готуються у мальовничій Альпійській долині Вальтеліна. Вони виготовлюються на 80% з гречаного та на 20% з пшеничного борошна. Тому для початку беремо глибоку миску та всипаємо у неї 400 г гречаного та 100 г пшеничного борошна. Рівномірно розмішуємо, вливаємо теплу воду. Хочу нагадати, що точні пропорції продуктів обов'язково вказуються в описі під відео. Після того, як ми з'єднали інгредієнти, тісто деякий час треба місити у мисці, а потім продовжити процес на твердій поверхні, вкритій тонким борошняним шаром. Він потрібний для того, щоб тісто не прилипало до столу. Далі за допомогою качалки розкачуємо тісто у тонкий пласт з обох боків приблизно 2-3 мм. Майте на увазі, чим тонші піцокері, тим швидше вони зваряться. Стіл не забувайте попередньо ще раз посипати невеликою кількістю гречаного борошна. Готовий пласт тіста розрізаємо на смужки шириною приблизно 5 см. Кожну смужку посипаємо гречаним борошном та ріжемо тоненькою соломкою. Дивіться уважно, як це роблю я. Тісто, приготоване за цим рецептом, дуже гарно піддається до роботи. Воно еластичне та ніжне. Готові макаронні вироби складаємо на тацу або кулінарну доску. Далі приділимо увагу іншим інгредієнтам. По-перше, подрібнемо кубиками вирцю. Якщо нема вирці, можна взяти капусту. Також до страви господині часто додають спаржову квасолю чи шпінат, але цього разу я обмежилася вказаними продуктами. Нарізану капусту складаємо у миску, а тим часом чистимо картоплю. Коли овочі підготовлені, беремо вершковий сир та нарізаємо його смужками, а ті, у свою чергу, подрібнюємо тоненькими шматочками соломкою. Всі потрібні інгредієнти розкладаємо по окремих тарілочках. Це дуже зручно, адже порядок на кухні – прекрасний помічник у приготуванні страв. Далі беремо велику каструлю, наливаємо у неї 6 літрів води та додаємо туди 60 г кам'яної солі з розрахунком 10 г на літр. Очищену картоплю спочатку розрізуємо навпіл, а потім подрібнюємо скибочками. Висипаємо овочі у укріп, чекаємо, щоб картопля закипіла та варимо 2 хвилини. Після цього додаємо вирцю або капусту. Доводимо до кипіння при періодичному розмішуванні. Піцокері – улюблена страва італійців, тому її навіть представляють на одноіменній ярмарці, що проходить у липні та вересні. Коли капуста прокипіла 2 хвилини, додаємо укріп з овощами наші симпатичні мармурові піцокері. Але заважте, що робити це потрібно дозовано, порціонно.
щоб соломка не злиплася. Далі варимо страву на середньому вогні ще 6 хвилин з моменту закипіння, не забуваючи помішувати. А зараз я відкрию вам головний секрет італійських піцокерів. Щоб страва вийшла надсмачною, не вистачає єдиного штриха. У окремій посуді треба розтопити вершкове масло разом із розрізаним навпіл зубчиком чеснику. Овоч придає продукту неповторний аромат. Однак до цього важливого моменту ми повернемось дещо пізніше. А поки що за допомогою шумовки викладаємо частину овочів та піцокерів на суху пательню, бажано на глибоку вок. Зверху додаємо нарізаний смужками вершковий сир. Викладаємо інгредієнти шарами по черзі. Потім треба поставити пательню на каструлю, у якій варилася страва, але вогонь повинен бути вимкнений. Пам'ятаєте, я обіцяла повернутись до вершкового масла? Так от час настав. Гарячим розтопленим продуктом заливаємо піцокери зверху, а шматочки чеснику викидаємо. Вони свою функцію вже виконали. Страва продовжує настоюватись під кришкою на каструлі з укропом біля 5 хвилин. Далі щедро посипаємо піцокери тертим парміджаном. Звичайно, можна використовувати і інший варіант, але цей чисто італійський сир підходить якнайкраще. Настоюємо страву ще 15 хвилин. Потім знімаємо кришку. І що ж ми бачимо? Сир розтанув, вкривши піцокери ніжною кремовою плівкою. Наразі страву потрібно легенько перемішати за допомогою 2 виделок та спробувати на смак. Як же це апетитно та ароматно! Світло-смарагдова, майже невагома капуста додає страві ніжність, макарони та картопля ситності, сир пікантності, а чесникове масло привносить духмяні нотки. Піцокери можна вважати повсякденною стравою, але не менше задоволення ви отримаєте, якщо приготуєте її на свято. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайки. Таким чином, я зрозумію, що мій кулінарний блог викликає у вас інтерес. Дорогі друзі, з нетерпінням чекаю ваших пропозицій у коментарях. Яку страву приготувати наступною? Чим би ви хотіли посмакувати? Гарного та вдалого дня!